На Луганщині нацгвардійці з підрозділами сухопутних військ виявили, а потім і розгромили скупчення техніки та живої сили росіян, знищені танки, броньовані бойові машини та окупанти. В окупованому Сватовому ніч минула з прильотами. Місцеві повідомляють про бавовну в районі залізничного вокзалу. Будинки лишились неушкоджені, а от все, що поряд, розлетілось. Як завжди, чудово працюють наші артилерісти, тому що щось постійно вибухає в тилу російсько-окупаційних військ. То в Сватовому якісь в них казарми вибухають, то в Лисичанську. Якраз в Лисичанську бавовнило в районі колишнього заводу РТІ та поліклініки ПІТТО. Окупанти тут влаштували собі короткий перепочинок, який завдяки точним ударам ЗСУ перетворився у вічний. У Сватовому та районі окупованої Кремінної росіяни накопичують велику кількість особового складу. Сюди вже підвезли свіжомобілізованих. Зросла кількість обстрілів, які спроб прорвати оборону на цьому напрямку. Вони чіпляються, вони встигли позариватись, їм підвозять дуже багато тих свіжомобілізованих. Так, це не військові в прямому сенсі цього слова, вони погано підготовлені, але все одно, навіть якщо в їх руках застаріла зброя, вона все одно стріляє і вбиває. Московити періодично атакують наші сили в 9 деокупованих селах Луганщини, зокрема в Білогорівці, Невському та Греківці. По Стельмахівці орки били з танків. Ну от місцеві говорять, що цілу неділю танки з тієї сторони. 5 днів. Ночі виїжджав 12 і бив. При відступі зі Стельмахівки рашисти пропонували місцевим евакуюватися в окуповане Сватове чи Старобільськ. Проте селяни відмовились, бо чекали на визволення. Наталя Івановна, родненька, обіцяв приїхати за вами, приїхав. Михайло з Раміною жили на околиці села. Чоловік бачив, як окупанти втікали, лишаючи нашим подарунки в землі. Красавчик, бачив, куди орки закладували міни. Нашим ребятам все показав. Ось вона смотрить, щоб не попадав. А що вони мені зробили? Правильно. Вони мене от тут достали. Зиму у деокупованих селах на лінії фронту селяни не переживуть. У Стельмахівці лишалось 20 людей. Покидати нажите важко. Перед тим, як їхати, селяни випускають худобу. Дивись, який худоба. Звісно. Руки якісь стоять. Все, відпускаємо. Самі ж їдуть в евакуацію подалі від війни. Ну що, Наталя Івановна, день народження будете з рідними зустрічати свій, а? Тільки запросіть, будь ласка, всіх, хто тут. У деокупованих селах тривають стабілізаційні заходи, триває зачистка від ворожої агентури, зрадників, колаборантів та диверсійних груп. У Сватівському районі оперативники вже виявили і затримали 2 активних поплічників російських окупантів. У Донецькій області ворог рветься до Бахмута та Соледару. Кількість атак за добу тут збільшилась у рази. Ого! Уцілілих шкіл та дитячих садочків практично не лишилось. Багатоповерхівок теж. От, друзі, дивіться, що русський мір привіз. Люди жили собі спокійно. Звичайний житловий район. І ті, хто ждав русський мір, і ті, хто не ждав русського міра. Всі одинаково були, пострадали. Руйнування щоденні, якщо не щогодини. Бахмут – одна з найгарячіших точок поряд з Авдіївкою та Торецьком. Окупанти прицільно б'ють по інфраструктурі багатоповерховим та приватним житловим будинкам, зупинкам. При цьому гинуть і зазнають поранень мирні жителі. У Покровську триває ліквідація наслідків обстрілів та документування воєнних злочинів. Сполучна власна бойова частина ракети 9М55F БСЗВ «Смерч». Ракета з відділяємо бойовою частиною. Збираю так, вражаючі елементи. Ось такі вражаючі елементи цілі. І при перешкоді розбиваю на декілька уламків. Хати, що можна відновити, намагаються швидко полагодити, адже ночі на Донбасі вже холодні, а люди не хочуть лишати навіть розбомблені обійстя. Діти, звісно, плакали, де ми будемо жити. Все встановимо. Головне, щоб ми побідили. Протягом доби армія терористів з Росії вдарила по 20 населених пунктів Донеччини. Окупанти застосовували ракети С-300, урагани, гради, артилерію, танки та міномети.
Пошли моей посадки. Евакуація з Донеччини триває. Зруйновану Мар'їнку покинули всі цивільні мешканці. 800 жителів ще лишилось в Красногорівці. Всього з Донеччини з лютого виїхало більше мільйона жителів. З вірою у Збройні сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». Ну і з Богом, поїхали.